Серія пенальті матчі роздільне. Та Юрій Слібачівка 1-0 на користь роздільно. І тепер удар у виконанні команди Юніс Любачівка. Фінал першої ліги. Вже удар. І забиває такий Юніс Любачівка. 1-1. Другий удар у виконанні команди Дюфика роздільна. Подивимось за цим ударом. 1-1 в серії післяматчевих. І поперечка. Не забиває Дюфика роздільне. Тепер удар другий. У виконанні Юніс Любачівки. В 77-й номер підходить до м'яча. Удар і забиває Юніс. 2. Це третій. І третій удар у виконанні команди Дюфика роздільне. Забиває 2-2. І вирішальний удар команди Юніс Любачівка. Удар. І не забиває Юніс. І знову продовжується серія до першого промаху. До першого промаху серія пенальті. Сімнадцятий номер команди Дюфика роздільне підходить до м'яча. Удар. І Шевцов забиває. Роздільна виходить вперед серії після матчу в пенальті. І вирішальний удар у складі команди Юніс Любачівка. Підходить сьомий номер команди Юності. Удар і рятує голкіпер. І команда роздільно виграє цей матч.